Вітаю, мене звати Максим, мені 24 роки. Через війну в Україні мені довелось покинути батьківщину і виїхати до Німеччини. Я радий, що мені це вдалося, і зараз я живу на мирній території. Раніше я мав змогу добре піклуватися про свою родину і себе, і цим я пишався. Згодом я почав помічати, що в моїй голові купа тривожних думок. Я часто переживаю, буваю сумним або навіть злим. Я дуже сумую за свою сім'ю та рідним містом. Наразі на моїх плечах лежить велика відповідальність. У моєму житті стільки всього нового, і іноді це для мене забагато. Безпорадність і безсилля почали оволодівати мною. Раніше у таких складних ситуаціях мені допомагала розмова з кимось рідним, але тут мені цього бракує. Нещодавно я почув, що у Німеччині є можливість отримати допомогу від спеціалістів. Це їх професія. Вони роблять це безкоштовно і дискретно. Вони не мають права розголошувати інформацію. Для мене це важливо. Спочатку я був не впевнений, чи це мені допоможе. Але я все-таки спробував, і вже зараз я почуваюся набагато краще. Не дивлячись на те, що я ще не подолав усі свої тривоги, в мене є надія на щасливе майбутнє. Зараз я розумію, що я не один за своїми переживаннями. Я відчуваю себе почутим. І з кожним днем я стаю все сильнішим і сильнішим. Я так радий, що пішов на це. І вже не зупинятимусь на досягнутому. Звернутися за допомогою – це не слабкість.